На 66-му році життя помер отець Анатолій Зінкевич, протоієрей, настоятель храму Святої Трійці Православної Церкви України, повідомив архієпископ Тернопільський і Кременецький Нестор Православної Церкви України. Анатолій Зінкевич народився 27 вересня 1953 року у селі Лосятин Кременецького району. Навчався у Кременецькому сільськогосподарському технікумі, Київському інституті народного господарства, закінчив Ленінградську духовну семінарію і Московську духовну академію. 16 років провів у Почаївській лаврі, був настоятелем парафій на Лановеччині і в Тернополі. Відомий на Тернопільщині душпастер, старший брат митрополита Луцького Михаїла та батько єпископа Дніпропетровського Симеона, засновник громадського руху «Українські святи» українському народу. Сім закоханих пар з Тернопільщини виявили бажання узаконити свої стосунки через спільний проект Міністерства юстиції України, Тернопільської юстиції та Тернопільської міської ради «Шлюб за добу». О 14-й годині він буде реалізований в Українському домі «Перемога», повідомила координатор проекту Ольга Говорченко. Буде відбуватися урочиста реєстрація шлюбів. Спочатку зберуться всі наречені – і всі їхні друзі і батьки, ми проведемо таке коротке урочисте слово, всіх сфотографуємо, всіх разом, а потім кожна пара одна за одною будуть одружуватися, буде відбуватися реєстрація їхнього шлюбу. За словами Ольги Говорченко, ця акція приурочена до Дня закоханих. Мін'юст ще минулого року ініціював проект, який дозволяє всім охочим молодятам побратися в найромантичніший день року – 14 лютого. По всій країні шлюби реєструватимуть до 24 години. Про таке повідомив міністр юстиції Павло Петренко. Сьогодні на Тернопільщині хмарно. Впродовж дня опадів не очікують. Вітер північно-західний від 3 до 6 метрів за секунду. Температура повітря вранці від 3 до 0, повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. На цьому у мене все. З новинами чекатиму вас уже о 8 годині.